Друзі, ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Бажаємо хорошого та вдалого ранку. Нові друзі, думаєте, що це таке біля мене? Так, що це за такий сейф? Так, можливо, там багато грошей. А ні, у нас візажисти у прямому ефірі. Саме в нас у прямому ефірі Марія Шабдінова, візажистка із моделею Анастасією. І сьогодні ми будемо говорити та ночно нам показувати. Говоримо про правильний мейкап і будемо це все демонструвати саме наші моделі. Так, привіт всім. Доброго ранку. Вітаю з ранку. Ну і що ми будемо розпочинати? Отож, зараз дуже багато дівчат поспішають на роботу чи на навчання, так, чи просто мають йти до коліжанки, до колега. От, і хочуть дуже швидко насправді нафарбуватися, але хочуть нафарбуватися в тренді. Саме ми сьогодні будемо говорити також про тренди мейкапу. Отож, чого потрібно розпочати? Таких, як зараз тренди пішли, зараз простота, ось це тренд. Ага. Звичайно, є свої нюанси для багатьох візажистів. Зараз, наприклад, очі роблять легкий такий смокій в світло-рожевих відтінках. Але щоб легко, головне, щоб була більш-менш якісна косметика. Бюджетна, щоб кожен міг собі її дозволити купити, але якісна, мала хороший склад, і вона зволожувала шкіру, а не наоборот її портила. Ну, звичайно, на кожен день. З тонального я б рекомендувала BB-крем. Це він легший по консистенції, не такий плотний, тому що на кожен день шкіру фарбувати я б не радила. Тим більше в зимовий період краще, вже як ви кудись там йдете. А так, це зволожувальний крем, який вам підходить до шкіри, бо в кожного є свій тип шкіри різний, є комбінована, жирна, суха. Підбирати і буде добре. Я хочу сказати, що ця тема має бути не тільки цікава дівчатам, але також і хлопцям. Поки ваша дівчина ще спить, чи дружина, ви її от намальовуєте, бо вже знаєте, бо ви подивилися ефіра «Файного ранку», і ви в курсі всього того, що в тренді саме по мейкапу, щоб ваша дівчина, ваша дружина не сиділа довго перед зеркалом, щоб не переживала, ви все зробили, я жартую. Насправді, що ми будемо розпочинати насамперед, і хочу я тебе запитати ще, давайте розкажеш, яка має бути косметика саме взимку? Косметика, якщо вибирати, наприклад, починаємо з тоніка. Угу. Завжди потрібно лице зволожувати, не зволожувати, очищувати, можна так правильно сказати. Також тонік, якщо в когось є проблеми з дуже жирною шкірою, це просто знахідка для цих дівчат. Він зволожує, він підготовлює шкіру до макіяжу. З нього починаємо. Ну, будемо тоді все так, поступово кожен показувати. Кожен вибирає собі тонік. Він може бути самий звичайний. Оцей, наприклад, такий більшість візажистів використовує доктор Санти фірма. Для жирної, для сухої, для вікової вони є, для різних типів шкір. Так, треба очистити шкіру. Ось так, але перед тим обов'язково треба вмитися. Так, так? Звичайно. Зранку прокинулися, ні, такі заспані, так і потім витираєтеся. Аж тонік, треба вмитися. Цей, наприклад, має в складі огірочок. Огірок шкіру зволожує, вітаміни. Тобто, якщо немає цього тоніку, я так розумію, от вдома, ну от закінчився. Але є огірки в хаті. Маску з огірків. Маску з огірків. Так. Так, ми ретельно очистили. Скільки загалом займається вся процедура у нас? Очищення? Не очищення, а загалом нанесення. Звичайного кагоденного макіяжу. Так, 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 так. Ну, якщо в такому швидкому режимі, хвилин 15-20, думаю, хватить. Давайте, щоб так до 15 хвилин ми встигли. Далі ми приступаємо. Я вже знаю, візажисти приходили до нас вже. От ти розказувала, кажеш, Влад, от це спонжик, так? Так, це спонжик. Каже, я вже знаю, вже раніше мені розказували так. Що означає дивитися ранкові ефіри «Файний ранок» і коли тебе приходять такі гості? От всі думають. Під тональний кладуть базу, але базу на кожен день також не потрібно, тому що це є база. Так. Вона забиває пори. База для чого кладеться? Для того, щоб ваш макіяж, ви там пішли на вечірку, на весілля, ви довго з ним проходили. А якщо на кожен день, не рекомендують базу класти. Можна звичайний, зволожувальний, не дуже жирний крем під тональний. Замість бази буде супер. Угу.
Так, окей. Це все ми зробили. Ще ні. Ага, я думаю, що це отак собі помахав і все. А скільки ми бачимо багатько ованів зараз в Інстаграмі, начебто там фарбуються за одну хвилину, і таке буває. Але це все-таки от, нереальність. А ми зараз показуємо, ми показуємо трендовий макіяж, правда? Саме зимовий макіяж. Так, так. А яка відмінність загалом між макіяжем, саме який дівчата роблять влітку, там восени і взимку? Ну, взимку краще потрібно зволожувати шкіру, щоб вона не була суха, потріскана і під макіяж, і просто так. А літком легкий має бути, самий легший макіяж, тому що це є літо, сонце, спека, жара. Угу. Друзі, якщо у вас виникають питання, так, до нашого гостя вас зацікавила тема саме по мейкапу, саме по трендах 2019 та 2020. Телефонуйте на студію, телефон бачите на своїх екранах. Продовжуємо. Так, ми зараз вже добралися. Чи ми продовжуємо робити ту саму процедуру? Так, ту саму ще процедуру. До речі, тон, щоб краще підходив до шкіри лиця, якщо там можна змішувати різні відтінки, кому як, саме краще перевіряти на шийці. Угу. Він там, щоб був максимально похожий до вашого кольору шкіри. Угу. А які потрібно використовувати креми загалом за доглядом от шкіри, обличчя, самозимку? Звичайні зволожувальні креми, які мають в своєму складі ефірні олії, вітамін Е, вітамін С, прекрасно буде. Гіалуронова кислота, вона шкіру зволожує дуже добре. Звичайно, є з дорожчих, це французькі креми, є з бюджетних, трошки дешевші, всіма відома Нівеа. Або... Але знову ж таки, от ми не будемо там називати фірми, скажеш, що реклама. Ні, скажеш, що реклама. Ми просто будемо говорити, які мають бути сполуки. Отак, в цих кремах, власне, там вітамін ми так, називали. Так. Який має бути вітамін? Вітамін Е, вітамін С, гіалуронова кислота. Так, ось. Там беремо, ефірні масла, дивимося склад. Олія жожоба, олія каріте. Це дуже добре для шкіри. Угу. Так. Що ми зараз робимо? Зараз, якщо такий макіяж святковий, потрібна корекція кремова. Але ми кремову не робимо, бо це денний макіяж і це затяжка. Тому я роблю тільки сухою. Потім, коли ти зранку зробиш тушу на обід, то не зможеш голову підняти, та? Там буде стільки штукатурки. Ми впадинки темним кольором витемнюємо, а вже хайлайтером, який в нас є, пухлості ми їх позначаємо. Але загалом візажисти не рекомендують робити там, насичені мейкапи кожного дня. Не рекомендують. Чи рекомендують, але якщо це якісна косметика? І якісна косметика також не рекомендується, тому що часто ця косметика, вона шкіра старіє. І саме краще, я кажу, звичайний такий догляд, і якщо вже стональний на кожен день, такі, що були по консистенції рідкуваті, не дуже плотні, бо сильно плотні вони дуже пори забивають і важкі для шкіри. Але, до речі, багато косметологів кваліфікованих і візажисти так кажуть, що взимку навіть потрібно тональним користуватися, тому що він, але треба хороші тональні шукати, щоб вони зволожували шкіру. Він дуже захищає шкіру від морозу, від сухості, обвітрення, потріщення. Тональний гарно захищає. Просто підбирати під свою шкіру і не дешеві. Такі бюджетні, хто там може собі дозволити трішки дорожчі, тому що в дешевих кремах того всього, що дорожчих, бюджетних таких, того немає. Знаєш, Марія, дивляться наші ефіри, ну не тільки жінки, дівчата, а ще й хлопці, і чоловіки. І потім прийде жінка, каже: Василю, ти чого моїм тональним кремом намастився? Я дивився ефір «Файного ранку» і сказав, він завжди сказав, що це потрібно робити взимку, тому що та від морозу захищає. Він поклади мій тональний крем. Та не міст. Ну я бачу, що вже от є вже результат. Це бронзер. Трошки підсвітимо шкіру. До речі, дуже красиво взимку дивиться, коли макіяжу мало, але хайлайтер видно, він така підсвітка красива для лиця.
Я просто впевнений, що наша модель Анастасія отримує небайке задоволення, бо це ще такий своєрідний масаж. Так. Так, наступний. Ага, так, добре. Це все можна виконувати, що скулу корекцію, що рум'яни одною кісточкою. Угу. А скажи, Марія, от де ти проходила курси, чи ти проходила курси, де ти вчилася саме? Вчилася. Я вже цим займаюся приблизно років з 5 добрих. Угу. Перше проходила курси в арт-центрі на Островського, що зараз цього центру немає. І недавно проходила курс на підвищення кваліфікації в Кименко-студії. Тобто потрібно все-таки проходити курси, так, щоб... Звичайно. Чи може це будь-хто навчитися от цьому, там через YouTube курси? Можна, і все. Але... Бабцю, куди ходіть, я вас зараз розфарбую. Так, мені треба повчитися. Але таких подробиць, як вам розкаже людина, яка дійсно цим займається кожен день, має багато клієнтів, вам YouTube не покаже і не розкаже. Вона це ювелірна робота, вона все до деталей. Зрозумілонько. Наступний крок, так. Звичайно, об'єм потрібно виділяти, але не забагато, бо деякі дівчата собі понавиділяють, ходять, світяться, як фонарики. Mm-hmm. І в кого відкрити декольте, там, можливо, яка вже якась вечірка, то можна його пропрацювати також хайлайтером. Так, а наша Анастасія зараз дихає? Так, я так сконцентрувалася на увазі. Так. Над губою. Отож, ми вже десь половину роботи зробили. Так. Це вже дуже добре. Швидкий у нас мейкап. Хочеться от дізнатися, дівчата, шановні наші жінки, а за скільки часу ви робите свій ранковий мейкап? Пишіть в коментарях саме під прямою трансляцією «Файний ранок» у соціальній мережі Facebook, щоб ми були в курсі, чи це 15 хвилин, чи це, можливо, трішки більше, а можливо, менше. Можливо, ви станете рекордсменом. Вумен, точніше, рекордсвумен. І фарбуєтеся саме за мало часу. Так, наступний крок. У кого вони, дівчинки, дуже красиві брови, можна їх просто зачесати доверху. Зараз є такі косметичне мило для брів, ним вкладати брови можна. Я навіть не знав, що таке є. Таке є, так. Часові. Ну, а волосся не зачешеш на голові ним. Ні, волосся, ні, тільки брови. Тільки брови. Тільки брови. Так. Помиє легенько. В нас приблизно ще 3 хвилинки, ми зможемо встигнути. Клас! Це круто. Так. Коли ти фарбуєш брови, після того ти можеш малювати картини. Я малювала картини, але мені якось більше до душі малювати дівчат. Малювати дівчат. Угу. Ну так, результат є. І ще, що нам залишиться робити? Зробити? Губки. Угу. Яка це має бути помада? Це перше має бути зволоження. Ага. Також любий засіб для губ зволожуючий. Там гігієнічні всякі різні є, помади, креми. Угу. Потрібно, бо губи зимою це і всіх, і в чоловіків, і в жінок тріскають. Угу. Зволожуємо. Чим саме ми зволожуємо? У нас такий бальзам для губ. Угу, бальзамом. Окей. А якщо цим бальзамом не користуватися, то що буде? Губи будуть тріскати. Губи будуть тріскати, так. І помада ранки потріскає, і це буде... І це буде некрасиво, навіть якщо малювати помадою, будуть всі потріскані по губі. Угу. Після того наша модель Анастасія вийде з нашої студії, всі хлопці будуть там заглядати, всі подумають, Анастасія, ти куди? А скільки тобі років, Анастасія? 18. І ти вже користуєшся косметикою. Скількох років? 14. 14. Ух ти! Це
Я, в принципі, не знаю, чи це рано, чи це ні. Але зараз так, зараз дівчата із маленького віку і ще із школи починають так фарбуватися. Все, тепер у нас де помада. Так, без контуру, легкий колір. Тому що очками не фарбували. Якщо фарбувати очі і дуже яскраво, то помада така має бути більш спокійна в відтінках. Бо все зразу це некрасиво і досить вигляд. Це вже завершальні штрихи, так? У нашому мейкапі ранковому. От приблизно цей мейкап 15 хвилин у нас триває. І мене це дуже тішить. Так. Пудра. Пудра обов'язково. Там, де мене робили скули, рум'яні, там потрібно таки всувати пудру. Багато також, впевнений, дівчата також по той бік екрану роблять ранковий мейкап, так, щоб ніс не забути. До речі, чому я не вложила коректор під очі? Тому що коректор є дуже плотний, а зимою це всі ділянка під очима дуже ніжна. Вона буде в першу очередь, і там буде скочуватися, в літні будуть зразу всі мікрозморшки. Це дуже цікаво. І що? Все? Що? Можна ще віки. А ще віки. Ну так, тоді ми працюємо до 30. Вниз. І... Я б, знаєш, я би зараз хотів тобі сказати, там, Марія, от, та я спробую іншого око сам зробити, але думаю, все буде проти. Гарно. Так, а загалом, от як може швидко тривати ранковий мейкап і наскільки довго? От, я знаю, що довго можна робити хоч день, так, але загалом мейкап триває. Правильний мейкап має тривати від скількох до скількох хвилин? Від півгодини до 40. Від півгодини до 40? Так. Нас, якщо працюємо в салоні, нас з віями ми клеїмо віки до години часу. Хороший, якісний макіяж триває. Ну і все. Штрихи останні. Ще не все. Все. Все, так. Ось так, друзі, ось це трендовий мейкап. Ну, ми взяли до уваги найшвидший мейкап, так саме зранку, але от він виглядає саме так. Отож, саме те, що в тренді в 2019-2020 році, це простота. От і Марія Шабдінова. Так, у нас у прямому ефірі «Файний ранок», також із моделею Анастасією. І ось вам результат. Результат на камеру. Попрошу так операторів якось так приблизити нашу модель, щоб всі змогли переконатися, наскільки це красиво. Тобі сподобається? Можеш подивитися вона себе відео. Класно, дуже гарно. Я вам, дівчата, дуже дякую. Дякую за те, що прийшли до нас в ефір «Файного ранку». Дякую за те, що ти, Марія, розповіла про тренди, саме мейкапу взимку. Дякую тобі, Анастасія, що знайшла на саме час. Дякую вам за запрошення.